Та потримай це. Матір Божа сказала, моліться, і буде вам дано по вашій вірі. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Отця і Сина Святого Духа! Давайте за нього помолимося три рази Отче наш і Боже! Христа і Спаса, і Збавителя душ наших! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям. Попросимо його вшанувати. До церкви підемо до Отця і попросимо вшанувати.